На початку сесії з нагоди 75-річчя утворення Житомирської області почесними грамотами обласної державної адміністрації та обласної ради були нагороджені директор школи мистецтв імені Анатолія Білошицького Володимир Демиденко та заступники міського голови Олександр Ясенецький та Леонід Якубовський. Грамоти вручив та привітав присутніх перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арішонков. Вітаючи всіх нагороджених, я хотів би побажати, щоб якомога більше коростенців нагороджувались, відмічались. Це означати буде, що місто розвивається. Тому я бажаю всім добра, злагоди і плідної сесійної роботи. А розпочала свою роботу сесія міської ради заслуховування інформації про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності прокуратури міста Коростеня на відповідній території. Інформував по цьому питанню прокурор міста Григорій Грицько. Він наголосив, що в порівнянні з 2011 роком збільшилась кількість зареєстрованих злочинів, турбує ріст рецидивної злочинності. Не вдалося досягти тенденції і до зменшення злочинів, вчинених неповнолітніми. Григорій Степанович детально зупинився, як виконується стан законності при розслідуванні кримінальних справ слідчими прокуратури, підтримання державного обвинувачення в судах, стан додержання законодавства при виконанні судових рішень у кримінальних справах та застосування заходів примусового характеру. Григорій Грицько також проінформував про стан правозахисної діяльності щодо захисту прав і свобод громадян та інтересів держави. Заслухавши інформацію, депутати взяли її до відома. А наступною доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Вона звітувала про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. Доходи загального фонду міського бюджету за 9 місяців 2012 року склали 161 816 900 гривень, що на 22,2% більше, ніж за аналогічний період 2011 року. Рівень виконання річного плану доходів, затвердженого міською радою, склав 73,9%. Власні надходження за 9 місяців 2012 року виконані на 95,2%. Зібрано 59 305 тисяч гривень або менше до плану на 3 мільйона гривень. З них доходи, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів перший кошик, виконано на 93,5%, зібрано 50 145 тисяч гривень або мінус 3,5 мільйона гривень. А доходи, що не враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів другий кошик, виконано на 105,4%, зібрано 9 159 тисяч гривень або плюс 468,4 тисячі гривень. До минулого року збільшення становить 6 232,4 тисячі гривень, з них перший кошик 5 527,2 тисячі, другий кошик 705,2 тисячі гривень. Найбільш питому вагу у загальних надходженнях до міського бюджету займають наступні податки та платежі. Податок на доходи фізичних осіб, плата за землю, місцеві податки і збори та надходження від орендної плати за комунальне майно. Невиконання розрахункового показника по доходах, доведених Міністерством фінансів України, пояснюється його завищенням на 7,3%, наголосила Людмила Щербанюк. Аби забезпечити своєчасне проведення видатків, пов'язаних з оплатою праці працівникам бюджетних установ, розрахунки за спожиті енергоносії та оплату інших видатків було взято позику в Головному управлінні Держказначейства у Житомирській області. Станом на 1 жовтня заборгованість по заробітній платі та енергоносіям відсутня, зазначила начальник фінансового управління. По інших статтях загального фонду міського бюджету кошти заблоковані на казначейських рахунках і на 1.10 становила заборгованість 701,1 тисячі гривень. Вся заборгованість, я вже сказала, виникла в зв'язку з тим, що в казначействі кошти на незахищені статті в основному не проплачуються. По спеціальному фонду міського бюджету заборгованість становить 526,1 тисячі гривень. Причина виникнення та сама, що по загальному фонду. По субвенціях з державного бюджету заборгованість становить 3 мільйона 9,3 тисячі гривень. Чому виникла затримка з надходженням до міста державних коштів по незахищеним статтям, попросили пояснити начальника Коростенського управління Державного казначейства України Петра Орищенка. Адже станом на 17 жовтня 2012 року Держказначейством заблоковано більше 200 тисяч гривень. В основному це оплата пального та запчастин на автомобілі, канцелярські товари, відрядження, послуги за прання білизни для міської лікарні. А найбільшу суму – 135 тисяч – становить оплата за послуги по благоустрою міста.
У зв'язку з блокуванням платежів є затримка з виплатою заробітної плати працівникам комунальних підприємств, які здійснюють роботи по благоустрою міста. Кошти знаходяться на єдиному казначейському рахунку, який відкритий у Національному банку України. І з цього рахунку органи державного казначейства через систему електронних платежів Національного банку України, вона стоїть у нас, проводимо всі видатки розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Шляхом встановлення ліміту технічного рахунку з урахуванням дотримання необхідного рівня платоспроможності, який визначається Державним казначейством України. Як визначається цей ліміт? Щоденно на 10 годин ранку органи державного казначейства, в тому числі і ми, формуємо заявку на проведення видатків. Цю заявку включається усі наявні платежі, які є у нас до проплати. Наявні платежі формуються по видах – захищені видатки і незахищені видатки. Захищені видатки, у свою чергу, розподіляються на пункти заробітна плата з нарахуваннями, харчування, медикаменти і соціальні виплати. Всі інші видатки є незахищеними. Після 14-ї години на цю заявку приходить ліміт. Ліміт з вказанням точної суми, яку ми можемо проплатити і за якими видатками. І ця сума для нас є, будемо казати, ключовою і вирішальною. Ми працюємо над тим, нас б'ють за те, якщо ми проплатимо хоча б на 10 гривень більше, бо це вже перевищення ліміту, і на 10 гривень менше, тому що ми ліміт не використовуємо, когось забирається. Ліміт надходить, на нього не Житомир, не користей не може вплинути, ліміт знаходить з державного казначейства, і в межах цього ліміту ми здійснюємо проплати. Відповівши на чисельні питання депутатів, Петро Орищенко ще раз підкреслив, що розпорядником коштів є Державне казначейство України. Розуміючи складну фінансову ситуацію, депутатами Коростенської міської ради було прийнято звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів та Державної казначейської служби України, де було зазначено, що блокування коштів паралізує не тільки роботу бюджетних установ, а й всього міста. Депутати висловили сподівання, що блокування платежів з боку Держказначейства припиниться і всі видатки захищені і незахищені будуть оплачені. А в розділі «Різне» депутати розглянули 43 питання, що стосуються питань міського бюджету, комунальної власності та земельних відносин. На цьому 18-та сесія Коростенської міської ради закінчила свою роботу.